сьогодні ми поговоримо з вами на актуальну тему «Додаткова відпустка на дітей». А яка ж тривалість додаткової відпустки на дітей та які документи треба надати одному із батьків для підтвердження того, що не скористався таким правом на відпустку, дивіться далі у відео. Додаткова відпустка на дітей належить до категорії соціальних. Умови та порядок надання додаткової відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, регулюється Кодексом законів про працю України та Законом України про відпустку. Щорічно надається додаткова оплачувана відпустка тривалістю 10 календарних днів без урахування святкових та неробочих днів одному із батьків, які мають дітей віком до 15 років, або дитину з інвалідністю, або які усиновили дитину. Матері, батьку, особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, одинокій матері, батьку дитини або особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, які виховує їх без матері, у тому числі у разі тривалого перебування матері в лікувальному закладі, а також особі, яка взяла під опіку дитину або особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи чи одному із прийомних батьків. Відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо надання рівних можливостей матері та батьку у догляді за дитиною, були внесені зміни щодо: по-перше, надання рівних можливостей як матері, так і батьку дитини. Це означає, що відповідно до закону відпустка надається одному із батьків. Проте, якщо йде мати, то батько втрачає у цей рік право на таку відпустку. Та навпаки. По-друге, особа, яка бажає скористатися такою відпусткою, не обов'язково має працювати. Право на таку відпустку має, наприклад, жінка, яка впродовж року жодного дня не працювала. Наприклад, така жінка знаходилася у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею 3-річного віку. Часто до нашої організації звертаються із запитаннями: а яка ж тривалість додаткової відпустки на дітей? За однією підставою це 10 календарних днів без урахування святкових та неробочих днів. Варто звернути вашу увагу, що дана відпустка поділу на частини не підлягає. Якщо підстав 2 або більше, то це 17 календарних днів. Та звертаємо вашу увагу, що таку відпустку можна ділити на частини 10 плюс 7. Важливо! Період часу, за який надається така відпустка, календарний, а не робочий. Це її відрізняє від щорічних відпусток. А чи можливо взагалі відкликати працівника із додаткової відпустки на дітей? Ні, адже законодавство не передбачає відкликання працівника із додаткової відпустки на дітей. Відкликання можливе лише із щорічної основної та щорічної додаткової відпусток. Часто до нашої організації звертаються працівники із запитаннями: а чи може роботодавець відмовити працівнику у наданні додаткової відпустки на дітей, аргументуючи воєнним станом? Якщо працівник не залучений на об'єктах критичної інфраструктури, робіт з виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційних завдань, то роботодавець не має права відмовити працівнику у наданні такої відпустки. Актуальним питанням працівників є те, що а як же довести, що один із батьків не скористався таким правом на відпустку? По-перше, це може бути будь-який належним чином оформлений та засвідчений в установленому законодавством порядку документ, який є підтвердженням того, що інший із батьків дитини не скористався таким правом на відпустку. Наприклад, довідка з місця роботи. Якщо особа є безробітною, то це може бути довідка з центру зайнятості. Якщо особа оформлена як ФОП, то це може бути довідка про зайняття підприємницькою діяльністю. Так як з початку повномасштабного вторгнення багато працівників стало на захист нашої батьківщини, то для таких осіб це може бути довідка з місця служби. У разі виникнення додаткових питань звертайтеся до юристів громадської організації «Трудові ініціативи».